Історик із Польщі вирішив розповісти своїм студентам про Другу світову війну за допомогою армії іграшкових солдатиків. Модельки майструє сам, а бійців у його збройних силах вистачить на кілька батальйонів. Більше про іграшкову історію Аліса Орлова. З нагоди прийдешньої 80-ї річниці вторгнення гітлерівських військ до Польщі 46-річний історик з Катовіце Гжегош Камінський збирає власну армію. Цілі підрозділи іграшкових солдатиків. У такий спосіб він вчить своїх студентів. Зокрема, демонструє, як Рейх хотів знищити символи Польщі і повністю винищити націю. Будь ласка, подивіться, у нас є Вілюнь, Вестерплате, Ослінкор, Шлезвік-Гольштейн. Знаєте, зараз я також готую реконструкцію, яку німці використовували як пропаганду. Я показую це своїм студентам і пояснюю, як знищувалися польські символи, як під час цієї війни хотіли повністю винищити польську націю. Камінський скрупульозно відтворює сцени війни, використовуючи предмети домашнього вжитку, такі як пластикові мішалки для кави та дерев'яні шпильки, щоб будувати бункери та амуніцію для своїх крихітних воїнів. Я використовую різні матеріали для моделі – папір, пластик, різний непотріб, шматочки картону, а ще підставки під пиво, пластикові мішалки для чаю або кави. Вони дуже добре підходять для будиночків або фортифікацій, а з зубочисток і шпаг можна зробити чудові списи. Свою колекцію Камінський почав збирати ще в 3 роки. Тоді першого солдатика йому подарувала мама. Зараз його армія розрослася до 3000 моделей з різних періодів польської історії. Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер».